які розробляють у парламенті, зокрема. Ну і рухаємося далі. Власне, поговоримо про держбюджет на наступний рік. Профільний комітет Верховної Ради підготував проєкт бюджету до першого читання. Про це у Фейсбуці повідомив голова комітету, народний депутат Юрій Арістов. Каже, тепер пропонують збільшити доходи кошторису на 20 мільярдів. Також хочуть перерозподілити видатки. Більше планують виділити на сферу охорони здоров'я, освіту, соціальний захист населення, культуру і спорт. Додаткові суми також можуть отримати дипломатичні установи для забезпечення свого функціонування. Передбачили гроші на утилізацію ракетного палива, держпідтримку сільгоспвиробників для державних інвестиційних та інфраструктурних проєктів. За словами Арістова, над правками працювали разом з Мінфіном та Рахунковою палатою. Всього таких зауважень майже 2500. Однак депутат додає, частина пропозицій просто нереалістичні, тому їх не дослухалися. Водночас у комітеті кажуть, до другого читання документа планують вдосконалювати ще. Радять уряду знайти ресурси для підвищення прожиткового мінімуму та зарплат вчителям. Тим часом народна депутатка від фракції Євросолідарності Ніна Южаніна напередодні в етері четвертого заявила, що бюджет мав би ґрунтуватися на зовсім інших принципах. Давайте послухаємо. Що більшість країн навпаки в бюджетах на наступний рік планують величезну фіскальну підтримку для суб'єктів господарської діяльності. А в нас зовсім нема нічого. Тому що оцей великий на загал витрат, видатків має забезпечити все той же бізнес, який не має лібералізації, який не має ніяких змін в системі адміністрування, який відчуває до себе лише неповагу і з якого все більше і більше хочуть отримати. Не буде цього ніяк. Тому цей бюджет – це насправді виклик для влади і для всіх нас. Він мав би базуватися на інших підходах і інших принципах. І саме сьогодні той час, коли вкрай необхідні зміни по підтримці бізнесу. Не буде їх, ніколи дохідна частина не буде виконана. Ну і обговоримо це з Сергієм Фурсою, інвестиційним аналітиком. Пане Сергію, доброго дня, раді вітати вас на четвертому. Добрий день. Ми послухали слова Ніни Южаніної, яка говорить про те, що ну от наш бюджет на рік наступний, якщо я так правильно по силу розумію, має бути більш соціально орієнтованим. А чи згодні ви з такими посилами? І чи, в принципі, ми можемо, ну, наш гаманець державний в тому стані, в якому він є, дозволити собі збільшувати витрати на соціалку і підтримувати бізнес, скорочуючи базу оподаткування? Чи не призведе це, в принципі, до зменшення держбюджету і зменшення тих же видатків? Ну, от ви знаєте, коли будь-яка людина потрапляє з влади в опозицію, вона відразу каже, давайте менше збирати гроші, а більше витрачати. От як тільки ця людина була при владі, вона казала раціональні речі, ну, що так неможливо, да, не можна більше витрачати і менше збирати. А раптом вони всі потрапляють в опозицію, вони починають цей популізм продукувати, давайте ще більше грошей комусь розподілимо. Тих грошей просто немає, фізично немає. Да? І бюджет – це просто що прийшло, те пішло. І навіть цей бюджет, який є, він має шалений дефіцит бюджету, це дуже ризиковано. Особливо зараз, коли в нас проблема у співпраці з МВФ і нема перспектив їх якось відновити. Тому навіть зараз цей бюджет дуже нереалістичний. Не те, що ми чули зараз від пані Южаніної. Ну, щодо реалістичності, ми пам'ятаємо такий нестримний оптимізм Сергія Марченка, міністра фінансів, який запевняє, каже, що буде виконаний цей бюджет по дохідній частині. І ми бачимо, що вже трохи змінилася позиція і нардепа Гетьманцева від «Слуг народу», який критикував на вході до Верховної Ради перший драфт бюджету, казав, що треба повністю переписувати. От місяць пройшов, він вже нахваляє і каже, що абсолютно збалансований, абсолютно хороший бюджет, треба приймати, колеги, давайте підтримувати. Такі слова від нього ми чуємо. Як вам тут здається, це також тут політичні погляди впливають на думку людини стосовно ну, такого сухого документу, як бюджет? Чи дійсно, можливо, його так поправили? Ну, знову ж таки, ми не знаємо, як його поправили, тому важко сказати. Навряд чи, знову ж таки, бюджет, ну, він подається, виходячи з того, що ми маємо. Його неможливо суттєво поправити. Бо, ну, просто от він відображає реалії.
той момент, коли Мінфін подає його до Верховної Ради. Тому суттєво поправити не можна. Може, там якась стаття, яка дуже дорога серцю пану Гетьманцеву, була поправлена? Ну, можливо, так. А загалом проблема ж не в дохідній частині бюджету, проблема в дефіциті бюджету, тобто в різниці між дохідною частиною і витратною. Проблема в тому, скільки грошей на цього року уряд хоче запозичити. А ця проблема полягає в тому, що нема в кого запозичати. Пане Сергію, якщо ситуація з пандемією буде розгортатися негативним шляхом для України і виникне ситуація повторного такого економічної кризи, повторення локдауну, чи може стати ще один виток падіння української економіки підставою для того, аби МВФ переглянув свою політику щодо Києва? І чи не було би це мотивацією, можливо, для надання допомоги з боку наших західних партнерів? Ні, це може бути лише мотивація для української влади нарешті взяти і виконувати власні зобов'язання. Бо МВФ готовий співпрацювати з Україною. МВФ зробив найлегшу програму, яку тільки можна уявити, суть якої була просто не поламайте нічого. І українська влада завзято прийнялась все ламати, все, що було вибудовано до цього. От поки зараз не полагодять, поки не буде співпраці з МВФ. Та конституційна криза, яка відбувається нині, вона має якийсь вплив? Чи стежать західні фінансисти, зокрема і наші кредитори, за тим, як цей кейс розгортається? Бо ми розуміємо, що це впливає на нашу європейську інтеграцію, може вплинути це рішення Конституційного суду. А як щодо співпраці з кредиторами? Ні, звісно, це впливає, бо, власне, те, що зруйнував Конституційний суд в останній раз на корупційну реформу, це було частиною програми МВФ, це було частиною співробітництва з Світовим банком. Тому це ще далі віддалило, вибачте мені за каламбур, нас від співпраці з МВФ. Насправді. І коли ми говоримо про західних фінансистів, насправді так вони стежать зараз за ескалацією цієї кризи, бо навіть західні там аналітики кажуть, їм подобається, що нарешті президент зайняв позицію. Вони, звісно, не українські конституціоналісти, вони не розуміють деяких речей, але те, що президент нарешті почав говорити з точки зору про реформи, да, і проти там друзів-олігархів, оце західним інвесторам сподобалося. А якщо говорити про власне внутрішні ресурси, ми говоримо, ну завжди розуміємо, що великі кредити Україні можуть надати лише зовнішні кредитори. З таким дефіцитом держбюджету, якщо не помиляюсь, 270 мільярдів, внутрішніми ресурсами Україна може справитися? В Україні немає ніяких внутрішніх ресурсів. На ринку запозичень внутрішніх їх немає? Немає. Єдиний ресурс, який може застосувати влада, це друкарський верстат. Ну, що є абсолютно тупіковим рішенням. Да, але, схоже, до нього схиляються. Ми бачили велике рефінансування на 3 місяці 10 мільярдів від Національного банку в п'ятницю. І от сьогодні дуже цікаво буде проходити новий аукціон з розміщення ВДБ. Подивимося, скільки з цих 10 мільярдів прийдуть на аукціон і купить борги в уряду. Пане Сергію, про проблеми ФОПів ще плануємо з вами поговорити. Я трошки додам інформації і попросимо вас відкоментувати. Отже, скасувати обов'язкові касові апарати та запровадити мораторій на перевірки малого бізнесу. З такими вимогами до будівлі парламенту вже вкотре вийшли фізичні особи-підприємці. В разі ігнорування з боку влади обіцяють безстроковий податковий майдан. Давайте послухаємо пряму мову. Фіскалізація і касові апарати – це просто статки можновладцям і статки олігархам, які поставляють касові апарати. 10 мільярдів гривень олігархи хочуть заробити на касових апаратах. 10 мільярдів гривень спочатку сплатять ФОПи, а потім закладуть ці 10 мільярдів гривень в ціну товару, за який сплатять кожен українець, купляючи дорожчий пиріжок, чи винаймаючи перукаря, чи ремонтуючи свій автомобіль. Ми проти здорожчання товарів. Ми за Україну, за українців, і ми вимагаємо, щоб Верховна Рада прийняла ті закони, 3853-1, 3853-2, 3993, які будуть розвивати економіку.
Як повідомляється, законодавці пішли на поступки мітингарям. Запровадження касових апаратів для дрібних підприємців на спрощеній системі оподаткування відтермінують на рік до 1 січня 2022 року. Про це під час сьогоднішнього засідання парламенту заявив спікер Верховної Ради Дмитро Разумков. За його словами, відповідного законопроєкта зареєструють вже сьогодні, завтра винесуть до сесійної зали. Щодо цього є консолідована позиція усіх фракцій і груп, наголосив Разумков. А як таке рішення і ці події, пане Сергію, ви сприймаєте? І от свіжа реакція парламенту, який має намір відтермінувати на рік, чи правильний це крок, чи все ж таки потрібно було бути жорсткішими і зберігати термін введення касових апаратів таким, який закладали? Ну, дивіться, єдине, що може об'єднати український парламент, це популізм. От вони зараз у цьому популізмі і об'єдналися. Якщо ви раз відтерміновуєте цей запуск, ви будете нескінченно це відтерміновувати. Це дуже просте, зрозуміле правило. І, на жаль, Верховна Рада зараз на це пішла. А ви там включали людину, яка розповідала про якісь статки олігархам 10 мільярдів, а то в нього якась стара, застаріла дуже методичка. Так, це Сергій Доротич, бо... який, по суті, так, цей весь рух очолює. В нього дуже застаріла методичка, бо це раніше можна було сказати, що там Хабутинік якісь касові апарати хоче нав'язати маленькому ФОПчику. Зараз касовий апарат – це програмка в смартфоні. Жоден олігарх на цій програмці не заробить. Тому це от людина виходить, маніпулює і бреше. Чому вона це робить? Тому що вона бажає зберегти схеми. На жаль, не запуск касових апаратів допомагає контрабанді і нечесній конкуренції. От люди не бажають платити податків, і вони зроблять все, щоб їх не платити. В тому числі виводячи таких Доротичів, які будуть вам розповідати, що це якісь олігархи. А насправді... Там шалені грошові потоки, ми знаємо, скільки там на контрабанді йде кожен рік, там 3-4 мільярди доларів. Достатньо для того, щоб організувати будь-які податкові виступи. Ну, прибічники цього відтермінування і взагалі цього руху ФОПів, вони говорять про те, що держава завжди, коли хоче більше витиснути з бізнесу, чомусь починає саме з дрібного бізнесу, а не з крупного. На вашу думку, чи є подібний дисбаланс дійсно? Ні, нема, тому що одночасно зараз вводиться план БЕПС, який, власне, унеможливлює офшори. Це боротьба з офшорами, а це удар по схемам великого бізнесу. І взагалі аргумент, поки Ахметов не сидить, давайте я буду красти, ну такий собі аргумент, погодьтеся. І знову ж таки, це не питання до маленького ФОПіка, який щось там заробляє. Вони просто всі частина великої схеми з контрабанди і з ухиляння від сплати податків. От у чому проблема. І це схеми на мільярди доларів. Так само, це не маленький бізнес. От у чому проблема. Це не захист маленького бізнесу. Це захист величезних схем контрабанди. А пішовши на поступку у вигляді відтермінування, Верховна Рада відкладає рішення цієї проблеми? Ну, звісно, і знову ж таки, якщо ви раз відкладаєте, то ви потім будете нескінченно кількість разів відкладати. Бо ви один раз пішли, дали слабину, пішли на цю поступку. Наступного разу від вас все буде очікувати, ніхто не буде готуватися до введення, будуть казати, о, давайте ще раз відтермінуємо. Як вам здається, чи можна тут очікувати іншої думки від президента Зеленського? Я не знаю, якої думки можна очікувати від президента Зеленського. Почули вас. Дуже дякую, пане Сергію, за включення. Дякуємо за коментарі. Сергій Фурса, інвестиційний аналітик, вмикався нашого ВТР-4. Ну і говорили ми з ним про вимоги, які ФОПи висували перед українським парламентом. Бачимо, що Верховна Рада відреагувала. Відтермінують.